В ефірі телеканалу «Відкритого», прес-центр, з вами Анна Гребенчук. Мерч від баби Гаврошихи, українські пісні в акустиці та виставка-продаж картин. У Дніпрі відбудеться мистецька толока. Що це за захід такий, нам сьогодні розкажуть його, власне, представники. В наших гостях Олег Гавриш, сучасний український письменник, каскар та волонтер. А також у нас сьогодні Катерина Анексієнко, представниця «Вільний простір», «Літео Маріуполь», це волонтерський хаб. Та, власне, Костянтин Бублик, автор, пісень, композитор, фронтмен гурту С4. Я вас вітаю, дякую, що до нас прийшли. Ну що ж, пане Олег, почнемо з вас. Так. Розповідайте спочатку про захід, коли, наскільки, що там буде, а потім розкажіть, будь ласка, про те, що сьогодні собі принесли, про свою відому книжку та мерчі. Доброго дня. Ну, ми всі знаємо, що сьогодні Росія намагається посіяти в нас зневіру ракетними обстрілами цивільних об'єктів, цивільних людей, цивільних громадян, пропагандою, навалою пропаганди. І ми вирішили зробити, надати таку відповідь. Організували літературно-музичну толоку в Дніпрі, організовуємо. Це захід, де можна буде підтримати переселенців зі сходу України, підтримати дніпрян, підтримати один одного у теплій, затишній атмосфері, поспілкуватися, випити кави, послухати чудову музику, пісні українські. Захід цей відбудеться у цю суботу, 30 липня, о 14.00 за адресою Гагаріна 127. Це хаб по підтримці маріупольців, підтримці біженців зі сходу України. Приходьте, буде дуже цікаво. Буде спілкування. У нас ще буде один автор поетичної збірки «Лінія світла». Це Наталя Гейман. Її сьогодні, на жаль, немає з нами, але на заході вона буде присутня. Книжечка «Казки баби Гавришихи» я як автор зі своєю дружиною Музою. Константин Бублік. Це, мабуть, вже ваші функції трошки на себе перебираю, на сирві. Ну, я не ваша дружина. Трохи модераторство, не здовадить. Дякую. Фронтмен гурту «С4» з Дніпра, і він же композитор. Тобто поспілкуємося, послухаємо розповіді про книжечку, про мерчі цікаві, які їх ми називаємо, наприклад, кухлики опалені, загартовані війною. Розповімо на заході, чому саме так. Про другу книжечку «Казки баби Гавришихи» будуть українські пісні, спілкування Наталії Гейман. Про свою книжку можна буде все це придбати, випити кави і надати нашу відповідь на намагання нас посіяти розпач в нас. Але ми тримаємося, як шавки, тримаємося і далі. Так, шафка була вражаюча для всієї України та фотографія. Ну, власне, в нас зараз не просто шафка, а ми вже такі величезні гарнітури. Гарнітури, бо ми міцніємо, ми з кожним днем все сильніше і сильніше будемо відбивати ворога від України. Олеже, що хочете вас запитати, також анонсувалися мерчі. От ви сьогодні з собою принесли так. Чашечку. Розкажіть, будь ласка, про неї, що там зображено. Потримайте її на камеру, глядачам камеру. Покажіть. Тут котик, кіт перевертень, з іншого боку казки баби Гавришихи. І я ще забув сказати одне дуже важливе, що це у нас захід відбувається в рамках літературно-волонтерського проєкту. Чому саме таким чином, що саме книжка, читачі дають нам змогу допомагати ЗСУ, робити закупівлі необхідного і підтримувати. Це якраз той випадок, коли мистецтво, не тільки література, мистецтво, це і пісні, і картини, які теж будуть на заході представлені, вони об'єднуються з волонтерською діяльністю і дають нам змогу разом рухатися до перемоги. Так от, на це кухлик-казаночок, повернемося до мерчів. Ми з дружиною розробили форму, такий відьомський казаночок на ніжках, він достатньо великий, тут 400 мл. І що саме цікаве, виробляються вони у Слов'янську, бо там дуже, в Донецькій області, там дуже якісна кераміка.
І ось останні кухлики, їх роблять навіть зараз. Підприємство працює, незважаючи на обстріли, незважаючи на всі ризики. Їх вивозять із Слов'янська. Власник підприємства привозить у Дніпро, поруч на сидінні у нього шолом і бронежилет лежать, він так їде. І от тому в нас оці кухлики отримали назву «Кухлики, загартовані війною». Безцінні кухлики, мабуть. Так. Я б додала. Книжечка, це вже друга книжка казки Баби Гавришихи. Вона теж загартована війною, бо вона друкувалася в Харкові. В друкарні в Харківській і не встигла вийти друком. Вона повинна була вийти друком 1 березня цього року, не встигла на 4 дні. Але презентація буде ось саме 30 липня, вірно? Так. Саме презентація. Так, бо коли дізналися в типографії, в друкарні, що ми займаємося волонтерською діяльністю, ми зробили такий літературно-волонтерський проєкт. Вони все-таки вийшли на роботу, дехто повернувся з евакуації, і книжка побачила світ у друкованому вигляді. Ми її потроху вивозимо з друкарні, з Харкова. І це дає нам можливість, наприклад, ми їдемо, ми півтори тижні, десь місяць тому, нас запросили на фестивалі книжкові і на етнічні в Польщу, Чехію. Ми туди везли книжки, назад машина була повна квадрокоптерами, прицілами, приборами нічного бачення і так далі. Від Баби Гавришихи? Від українців за кордоном, за допомогою, завдяки Баби Гавришихи, книжки і завдяки нашим читачам. Олеже, а який тираж другої книжки наразі? Це перший тираж другої книжки, вона тільки вийшла 3000 примірників. Ой, другої книжки, так. Да. А перша книжка закінчився, на жаль, от на днях п'ятий тираж. Зараз же друкується шостий. Як гадаєте, скільки тиражів буде другої книжки? Ой, я гадаю, що, мабуть, тиражів буде багато, але я впевнений, вірю, що буде мільйонами рахуватися. Мінімум 5. Нескінченні. Так. Дякую вам. Також сьогодні хочемо дати слово пані Катерині. Катерина, зокрема, ця літературно-музична мистецька толка буде відбуватися от саме в хабі «Вільний простір» «Літл Маріуполь». Розкажіть, будь ласка, про цей хаб волонтерський. Почнемо спочатку. Наш хаб відкрився 2 липня. Ми буквально за місяць знайшли приміщення, зробили там ремонт за допомогою донорів, за допомогою волонтерів, там грантових програм. І відкрилися як простір, в якому може проходити і проходить вже, в принципі, соціальна реабілітація переселенців, психологічна. В нас є юристи, які допомагають. Тобто це такий якби простір, який поєднує в собі кав'ярню та, власне, там коворкінг і таку лекційну залу, так би мовити. Кав'ярня у нас йде як таке соціальне підприємництво, тобто це задля покриття орендної плати, звісно ж, за приміщення і задля того, аби ми могли підтримувати переселенців та нашу армію. Тобто це йде сплата податків, це йде підвішена кава для захисників та для переселенців. Тобто ми вважаємо, що якщо до нас приходить військовий і ми можемо хоча б дати йому якийсь смаколик, там каву безкоштовно, хоча б так виразити свою вдячність. Багато з них там сопротивляються, такі, ні, от ми заплатимо, ми хочемо заплатити, ми кажемо, слухайте, ну ви для нас якось ризикуєте своїм життям, поки ми спимо, ви працюєте, тому давайте хоча б так уже. От. А деякі читірять трошки, вони кидають в баночку все ж таки кошти. У нас є така баночка на здійснення мрії дитини зі Сходу. От ми збираємо кошти, і кожного тижня ми даруємо якийсь подарунок дитині, про що вона мріє. Тобто це там велосипеди, планшети, от таке інше. Велосипеди, планшети, про що мріє дитина? Декілька планшетів було, телефон, просто звичайний телефон. От, дитині хотів, щоб була якась комунікація. А велосипеди, дитячі, там трошки подоросліша дівчинка вже велосипед хотіла, тому що вона і в Маріуполі був, і там залишився. От ще самокат хлопчику, і саме такий, напевно, найбільше радості викликало в дитини – це хом'ячок. В клітці такий маленький хом'ячок, вона назвала його Каріна чомусь, ну, якось так. От, там стільки радості в очах просто було, от дитині дуже хотілося хом'ячка. От, і придбали, подарували.
А також в нас, як я вже казала, працюють юристи, працюють психологи безкоштовно. Це і для переселенців, і для дніпрян, зокрема. Тому що багато людей потребують фахової підтримки, але не мають коштів, наприклад. Це важливо. А також у нас і заняття з дітками. У нас і мовно-літературний клуб. Тобто у нас люди приходять, щоб вивчити або покращити українську мову також. Бібліотека в нас функціонує. Безкоштовно також? Все безкоштовно у нас. Ну, абсолютно. Для людей у нас безкоштовно. Да? Знову ж таки, мовний клуб. Тобто це покращення української мови, для декого вивчення, в принципі, якщо це для них, от вони звикли російською спілкуватися, або там суржиком, як в мене там донбаський народний епос, зазвичай таке щось, така мова. От, і бібліотека, знову ж таки, якою я опікуюсь, у нас там вже 1180 книжок, ми хочемо вийти на 5000. У нас люди приходять, беруть книжки, читають, читають українською, українське. Це от розширяємо якось їх світогляд, що у нас не тільки Леся Українка і Шевченко, у нас ще є Жадан Андрухович, Забужко і багато-багато. Зокрема, от ця прекрасна книга також. Це сучасна українська література, це митці. І треба говорити про митців, поки вони ще з нами, а не коли вони там вже... Тим більше цю книжку росіяни спалили в Маріуполі в попередній бібліотеці. Попередня бібліотека, на жаль, не пережила навали. Вона відродилася з пепла. Книжки не горять? Так. Да, не горять. Я так розумію, що коли з'явилася можливість та ідея такого мистецького заходу, такої толоки, то хаб відразу відгукнувся і погодився. Хто до кого прийшов, так би мовити? Мені важко відповісти, хто до кого приходить, зазвичай, тому що в нас це так відбувається якось. Ми відкриті завжди до будь-чого, до будь-яких мистецьких заходів, і просто якось так... Ну, а в нас особливі відносини з маріупольцями. Чому? Бо ми з дружиною, як волонтери, в перші дні, коли почали перші евакуйовані біженці з Маріуполя приїжджати в Дніпро, то ми підключилися своїм волонтерським коником, привозили продукти харчування, якісь речі. Потім вже, коли це вийшло на більш великі об'єми, ми переключилися вже на таку літературно-волонтерську діяльність. Крім того, я сам народився і виріс на Донеччині, і баба Гавришиха – це моя бабушка, реальний персонаж, яка теж жила на Донеччині. Саме тому ось цей центр Маріуполя. У нас вже давні контакти ще з Маріуполя. Ага, тому от пані Катерина права, що ще розібратися потрібно, хто до кого прийшов. Якось та комунікація була і раніше, а тепер просто воно актуально стало ще більше. Костянтине, розкажіть, будь ласка, про себе детальніше, що будете виконувати на толоці 30 липня? Я навіть не знаю, що розказати про себе. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що я буду виконувати пісні не в якості фронтмена гурту «Сі-4», а в якості українця, який теж бажає допомагати армії, воїнам нашим. Я хочу подякувати пану Олегу, який мені надав цю можливість з ним поспівпрацювати. Я скажу чесно, ми друг друга знаємо довго, але в такому плані ми працюємо з ним перший раз. На жаль, привід не самий веселий, але я сподіваюся, що у нас буде ще дуже багато привідів поспівпрацювати. Тому і пані Катерину я хочу виразити їй подяку за те, що теж не відмовила від цього заходу. Це такий буде в мене невеличкий досвід акустичного концерту, тому що є дуже велика відмінність, коли ти виступаєш в залі, де багато публіки сидить, і виступаєш гуртом, на тобі не сфокусовані погляди людей. А тут я буду, декілька пісень я виконую сам, декілька пісень виконую я разом зі своєю дружиною. Ми плануємо зіграти 5-6 пісень. Як піде. Да, як піде. Можливо, людям сподобається, вони будуть на біс ще викликати декілька сот разів. Розкажіть, про що пісні? Це будуть українські народні пісні, обов'язково. Які? Можна, трохи ексклюзивності. Невеличкий спойлер. Трохи.
Трохи спойлер. Це буде пісня «Русалоньки», це буде «Ніч, як і місячна», це буде «Гей Соколи», це те, що стосується українських народних пісень. Буде виконана пісня Океана Ельзи, яку зараз співають у всьому світі, «Обійми мене». От. Ну, там далі подивимося, як піде. Костянтине, ви автор пісень. Скажіть, будь ласка, от з початку повномасштабної війни, після 24 лютого, чи було якесь натхнення, чи щось писали? Я вам відповім так, як я відповів своєму товаришу, музиканту. Він мені теж таке питання задав. Мабуть, перший тиждень я взагалі не розумів, що буде далі. Як далі себе вести, що взагалі робити. Жодного бажання не було. Не те, що там в студію поїхати, а і гітару в руки брати. Ну, дуже великий тиждень був. Але потім, коли я зрозумів, що наше ЗСУ перше в світі, що так давати стусанів так званій другій армії світі, це круто насамперед. Тому вже почалось в мене так приходити натхнення. І вже я потроху почав їздити, писати. І зараз пишу, активно пишу свій дебютний альбом. От, я його пишу. Частину пісень пишу сам, частину не сам, але я завжди писав україномовні тексти. Я вважав з того періоду, з 2009 року я займаюся музикою, у нас було дуже багато спорів про те, що, я знаю, багато дніпровських музикантів, які казали, що українська мова, вона не підходить до рок-музики. Я кажу, ні, не підходить кацапська мова, а українська, просто ви не можете писати українською, ось і все. Ну, якщо японці співають метал і рок своєю японською мовою, то вибачте, українська підходить. І я завжди, я топив за українську мову. Я Константина вмовляю на заході все ж таки заспівати пісні власні. Я думаю, ми його вмовимо. На заході буде така імпровізація, і ви, власне, і вийде. Я так розумію, що, зокрема, захід буде українською мовою, і всі кошти, і частина коштів, да, буде направлена ЗСУ. Ну, крім того, у нас постійно йде з мерчів, з книжок, частина коштів йде на ЗСУ. І, можливо, я поки що не впевнений, чи вдасться цей задум. Ми підтримуємо аеророзвідку «Карлсен». І, можливо, буде представник їхній на заході, якщо їм буде нагода виїхати з місця бойових дій. І там, можливо, буде дуже цікавий аукціон проведений, теж на користь. А от на користь кого, поки це буде сюрприз на заході. Ну, тобто, можливо, будуть якісь привезені трофеї русні, які так розіграють на акціоні. Так. Я поки кажу можливо, можливо, бо ну, всі ж розуміють, що сьогодні важко прогнозувати наперед. От. Але захід однозначно це для підтримки ЗСУ, для підтримки біженців зі сходу дітей. Це в першу чергу все. І мистецький ляпас русні. Мистецький ляпас так. І підтримка моральна один одного. І дуже дякую вам. Наш ефірний час наразі, на жаль, закінчився. Вам прощатися. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олег Гавриш, сучасний український письменник, казкар та волонтер. Також сьогодні в наших гостях була Катерина Анексієнко, представниця «Вільний простір Літл Маріуполь». Та Костянтин Бублик, автор, пісень, композитор та фронтмер гурту «Сі-4». Говорили, анонсувало захід 30 липня. О 14.00 проспект Гагаріна, 127. Там буде мистецька толока, на якій будуть багато-багато взагалі там програми. І музика, і акціон, продаж картин, і власне українські пісні в акустиці, мерчі від баби Гавришихи. Тож, якщо вам цікаво, приходьте. Телеканал відкритий. Анна Гравенчук, дякую, що були з нами.